Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. Сьогодні відбулася сесія Харківської обласної ради. У Харківській області підвищений рівень захворюваності на COVID-19 у 5 разів. Сьогодні відбулася сесія Харківської обласної ради. Депутати розглянули 55 питань порядку денного. Які з них прийняли, знають наші журналісти. Сьогоднішня сесія обласної ради була наповнена звільненнями та призначеннями. Насамперед було звільнено заступника голови обласної ради Андрія Малиша, чиє ім'я фігурувало у корупційному скандалі навколо екс-голови обласної ради Артура Товмасяна. На місце Малиша обрали депутата від ОПЗЖ Богдана Мальованого. Втім, на цьому депутати не зупинилися та вирішили звільнити Альберта Кононенка із посади першого заступника голови облради. Як зазначив сам Кононенко, для нього такий крок став несподіванкою. Але питання швидко внесли до порядку денного та провели голосування. Ми голосували за зняття з посади першого заступника голови Харківської обласної ради Кононенка Альберта. Наша позиція була партії така, що спочатку що було призначено декілька керівників, які були призначені незаконним способом, і от зараз їх так потроху вичищають. І тому ми підтримуємо цей напрям. Після кадрових перестановок депутати взялися за розгляд інших питань порядку денного і внесли зміни у низку програм, зокрема до бюджету області поточного року. Кошти, згідно прийнятих рішень, мають бути спрямовані на вирішення поточних питань у сферах охорони здоров'я, освіти, соціального захисту. Зокрема, на забезпечення централізованої подачі кисню ліжкового фонду закладів охорони здоров'я, які надають стаціонарну медичну допомогу пацієнтам з COVID-19, збільшується обсяг субвенцій з державного бюджету майже на 31 мільйон. Одним з проблемних питань, зазначили у блоці Світлично, є мізерні суми, які виділяються на матеріальну допомогу жителям області. У блоці кажуть, неодноразово намагалися збільшити виплату цих коштів і, як з'ясувалося пізніше, гроші на це є. Адже і нерозподіленими у бюджеті на кінець року залишаються 20 мільйонів гривень. Як це можна пояснити людям? В той час, коли по кожному жителю області, по кожній родині вдарила пандемія коронавіруса, тарифна криза, обласна влада не тільки не підтримує людей, а навіть намагається вкрасти ці кошти, які для цієї допомоги виділені. За останні роки це вперше, коли в кінці року майже половина коштів, які були виділені, не дійшли до людей, а залишаються в бюджеті. При цьому майже половина звернень отримали відмову, а суми, які люди отримують на руки, іноді соромно називати допомогою. Валерій Пітько зазначив, що представники блоку Світлично неодноразово наголошували на існуванні проблеми з виплати матеріальної допомоги жителям області. Втім, жодного разу не були почуті керівництвом області та іншими депутатами. Наша фракція вважає, що сьогодні обласна влада повинна нарешті повернутися до людей, а люди мають відчути підтримку і захист. Проблемних питань в області вистачає, підкреслюють представники блоку Світлично. Та додають, зміни до бюджету області не вирішують переважної більшості з них. Ми на кожній сесії вносимо зміни до бюджету, і безумовно наша фракція підтримує ці зміни. Але в громадах на сьогодні накопичились проблеми. Так, наприклад, на сьогодні одна лише Лозова недоотримала компенсації за різницю в тарифах на 2020-2021 роки 56 мільйонів, а вже на 2021-2022 роки громада потребує вже 212 мільйонів компенсації. При цьому керівництво громади самотужки тримає рівень тарифів для населення без підвищення. І така ситуація склалась, на жаль, не лише в Лозовій. Я знаю, що голови більшості громад шукають підтримки, допомоги у депутатів і на рівні держави. І можу точно сказати, що, наприклад, в Лозовій цих коштів немає і думаю, що в інших громадах також. А в змінах до обласного бюджету ми, на жаль, не побачили коштів, які були б спрямовані на компенсацію різниці тарифів громадянам.
Також під час засідання йшлося про підтримку закладів культури. Зокрема, по департаменту культури та туризму Харківської обласної державної адміністрації додатково було виділено 15 мільйонів 550 тисяч гривень. Представники блоку «Світличний разом» окреслили низку об'єктів, яким має бути надана підтримка з обласного бюджету. Депутати проголосували за виділення субвенції у сумі 7,9 мільйонів гривень, спрямованих на реставрацію та відновлення пам'яток архітектури на території Національного літературно-меморіального музею Григорія Сковороди. На будинок управляючого виділяється 2,7 мільйонів гривень, на пам'ятку архітектури 19 століття – комору – 5,2 мільйонів гривень. Також Наталія Плотнік підняла питання щодо стану Шарівської садиби. Подавався проєкт до програми «Велика реставрація Шарівський палац-парковий комплекс», але він не війшов до цієї програми. Є скарги від місцевих мешканців селища Шарівка, є запит від народного депутата України про те, що відбувається сьогодні саме в цьому комплексі, що і алея порушена, там 600 дерев вироблена, і зрізані батареї у палаці, і палац зараз відкритий. Під час пленарного засідання депутати від блоку «Світличного разом» подали звернення з вимогою підтримати місцеві громади у питаннях енергоефективності та допомогти вирішити проблемні питання із опаленням. В програмі, яку ми зараз розглядаємо, наче йдеться про розвиток місцевого самоврядування. Але де в цій програмі реальні заходи для підтримки громад? Ми всі знаємо, якого нищівного удару по фінансовій спроможності зазнали громади на початку опалювального сезону. І зараз займати позицію спостерігачів і дивитися, як все котиться у прірву – це злочин. Бо ті, хто працює на округах з людьми, розуміють, що кожна копійка в громадах – це нові дороги, ремонти в школах і лікарнях. Це розвиток, без якого вони залишаться з таким нашим ставленням. І ми маємо зробити висновки і допомогти громадам наступного року знову не опинитися сам на сам з цією проблемою. Не треба створювати ілюзію турботи про людей. Давайте викажемо її справами. Наша фракція передає звернення, в якому пропонує розробити чітку програму підтримки громад, допомогти втілювати енергоефективні технології і запровадити широке співфінансування таких проєктів не лише на папері, а й на ділі. Ольга Львова зазначила, що проблема опалення у громадах залишається однією з найбільших болючих та закликала депутатів вирішити це питання негайно. Всі ці чисельні проблеми жодним чином не коментує керівництво області. Зокрема, виконуючий обов'язки губернатора Олександр Скакун на сесії не виступав, свою позицію не висловлював та навіть часто виходив з президії. Напевно, особливо тим, що відбувається на сесії, не цікавився і був зайнятий вирішенням якихось інших, напевно, важливіших для нього питань. І вже зараз до нашого ефіру долучається політичний експерт Максим Гончаренко. Пане Максиме, я вас вітаю. Доброго вечора. Як ми бачимо, чимало проблемних питань сьогодні озвучувала депутату блоку «Світличної разом» під час сесії. Це і маленька матеріальна допомога жителям області, і тарифні питання, проблеми з опаленням та інші проблеми, які турбують жителів Харківщини. Як ви вважаєте, чому керівництво області, зокрема Олександр Скакун, не намагаються вирішувати ці питання? Ну дивіться, ми кажемо про два паралельних всесвіти. В одному всесвіті живуть люди, і в іншому всесвіті живуть наші обласні керівники. І якщо ми кажемо про перший всесвіт, то там, так, там присутні і економічна криза, і там професії, які в усьому світі вважаються елітними, дуже такими вагомими, наприклад, сфера культури, яка взагалі має там на меті виховувати наступні покоління, вони є зараз у нас у занепаді. В іншому світі, у світі нашої обладміністрації, де усі показники нормальні, усе йде начебто хорошо, цих проблем просто не видно. І те, що депутати зараз намагаються звернути увагу громадськості, звернути увагу наших керівників на поточні проблеми людей, це є таким добрим сигналом, тобто не усі в цій обласній раді займаються лише політичними питаннями. Комусь ще цікаві питання стосовно людей.
З іншого боку, ми бачимо, що такі, такі заклики, такі позиції, вони не мають сильного відгуку у керівництва. Адже, як ми зараз можемо побачити, більшість зусиль наших управлінців спрямовані на підтримку свого власного піару і свого власного політичного іміджу, здобуття певних політичних дивідендів, а ніяк не на підтримку нормального стану життя людей. І в нас більшість сфер зараз поставлені на межу виживання. Це ненормально для країни, яка каже, що вона європейська країна, і це ненормально для області, яка претендує на лідерство по багатьох параметрах в Україні. Ми зараз маємо ситуацію, коли парадокс: Харківщина з величезним потенціалом, з величезними можливостями, з великими людськими ресурсами та з великим ресурсом професіоналів зараз потерпає від велетенської кризи, на яку ніяк не звертають увагу наші керманичі. І що з цим робити? Ну, про це закликають депутати на сесіях обласної ради. Але чи буде щось реально зроблено з боку нашої верхівки, це велике питання, яким задаюсь тільки я, не тільки ви, не тільки наші глядачі, а я вважаю, кожна людина з нашої області, яка просто бачить свої платіжки, бачить свою зарплатню і розуміє, що пережити цю зиму треба дуже-дуже старатися, щоб її пережити. Ви сказали про паралельні світи. Поговоримо, давайте, про світи. І якщо будемо говорити про ідеальний світ, то що ж має зробити керівництво області, аби все ж таки вирішити проблемні питання жителів Харківщини? Давайте так, щоб уявити ідеальний світ, нам не потрібно читати якусь фантастику чи фентезі. Нам потрібно лише зазирнути у звичайні посадові обов'язки наших очільників, щоб зрозуміти, що вони мають робити. Мають вони опікуватися проблемами людей? Мають. Мають вони їх оперативно вирішувати? Мають. Мають відводити удар від людей, коли об'єктивні обставини, наприклад, енергетична криза, їм загрожують? Мають. Але цей світ зараз, хоча він і прописаний, хоча він є реальною інструкцією до дій, хоча він є тою дійсністю, за яку ми маємо боротися, він є для нас зараз лише фантастикою. Бо фактично ми маємо ситуацію, коли в нашій області більшість громад потерпають від енергетичної кризи. І ця енергетична криза, вона не зосереджена на якомусь керівництві громад чи там на певних підприємствах. Ні, вона вдарить перш за все по людях. І вона вдарить з більшості фронтів, вона вдарить з позиції платіжок, вона вдарить з позиції того, що ціни на продовольчі товари будуть зростати, бо на енергетику зав'язано багато сільськогосподарчих процедур. Вона може вдаряти через, наприклад, тарифну політику і інше. Наприклад, там, щоб опалювати якісь місця громадського користування, наприклад, ту ж там школу чи дитячий садочок, це теж проблемою стає. І ми зараз кажемо про таку велику фантастику, що в нас влада отямиться і не почне щось робити. Але я вважаю, що проблема, чому це для нас фантастика, а не реальність, це кадрові проблеми. І кадрові проблеми в нас викликає великий сумнів, адже якщо влада не може впоратися зі своїми прямими обов'язками, не може відвести удар від наших мешканців Харківщини і не може приборкати ту кризу, яка на нас насувається, а вона стає все більшою та більшою, це питання до їхнього професіоналізму та до їхньої взагалі компетенції. Зараз ми цю компетенцію на справах не бачимо. Дякую вам, пане Максиме, за те, що ви знайшли час приєднатися до нашого ефіру. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що на зв'язку з нашою студією був політичний експерт Максим Гончаренко. Передував сесії обласної ради пікет жителів вулиці Селянської. За словами учасників акції, будинок знаходиться на балансі Міністерства освіти і науки України. Втім, в уряді відмовляються виділяти кошти на будівлю. Стан гуртожитку постійно погіршується. Представники обласної влади до пікетувальників так і не вийшли.
У Харківській області підвищений рівень захворюваності на COVID-19 у 5 разів. Також підвищеним залишається рівень шпиталізації хворих. При цьому область продовжує знаходитися у помаранчевій зоні карантину. Цієї доби на коронавірус захворіло 728 людей, 1450 одужали, 36 померли. Далі у вечірніх новинах ми говоримо про таке. Пасажирський автобус з'їхав у кювет на трасі Київ-Харків-Довжанський. На річці Уди, що у селищі Бабаї Харківського району, екоактивісти встановлюють сміттєуловлювач. Вечірні новини мають перше відео монтажних робіт. Пасажирський автобус з'їхав у кювет на трасі Київ-Харків-Довжанський, неподалік села Литвинівка Богодухівського району Харківської області. За даними поліції, транспортний засіб їхав у напрямку Києва. В автобусі знаходилось 13 пасажирів. Як повідомили у прес-службі надзвичайники, водій не впорався з керуванням. Транспортний засіб злетів у кювет внаслідок ДТП. 58-річного водія затиснуло конструкціями понівеченого транспортного засобу. Рятувальники за допомогою спецінструменту деблокували постраждалого. Чоловіка і ще трьох пасажирів транспортували до Валківської лікарні. Інші ж пасажири автобусу, на щастя, не постраждали. Загалом ми госпіталізували четверо постраждалих в цій аварії. Всі вони стабільні, знаходяться в середньому стані тяжкості та отримують необхідне лікування в нас в лікарні. Це троє дорослих і одна дівчинка 8 років. Стан водія середньої тяжкості, в нього є перелом гомілки. Як стало відомо пізніше, слідчі Харківщини відкрили кримінальне провадження за фактом ДТП за участі пасажирського автобусу. На річці Уди, що у селищі Бабаї Харківського району, екоактивісти, які протягом майже півроку власними силами і без допомоги влади чистили річку від сміття, перейшли до фінальної частини екопроєкту. Наразі на Удах встановлюють сміттєуловлювач. Вечірні новини мають перше відео монтажних робіт. Урочисте відкриття споруди планується на завтра. Ще півроку тому велика дільниця річки Уди, а саме та, що протікає через Бабаї, виглядала так. Протягом цього часу кожної суботи група людей, яка з кожним разом збільшувалася, приїздили сюди, аби прибрати річку від сміття. Тонну пластику, скла, деревини, фармацевтичних відходів та інше сміття витягли люди з води. Без допомоги влади, яка врешті-решт і має займатися екологічною безпекою регіону. Небайдужі харків'яни запобігли екологічній катастрофі в області. Проте постало питання організатора акції «Чисті Уди» Артема Приходька. Як надалі піклуватися про те, аби по воді не плавали пластик? Пляшки. Було прийнято рішення встановити сміттєуловлювач. Його завдання – уловлювати все сміття, що може пливти по воді, і збирати в кошик уловлювача, який потім можна легко дістати і відправити на переробку. Друзі, всім привіт! Вчора ми разом з Андрієм і компанією ставили перший в Україні мусорний виловитель. Покажи. Вот он. Да, вот да, он. Да, красавчик. Да. І сьогодні ми ставимо, що, Андрій? Понтонну діагональ, завершаємо весь проєкт тим, що буде ця діагональ направляти мусор в лодку, ой, в ємкость. Да. Ємкость, да. Зараз на місці там стоїть лодка, але насправді лодка уйде, і там є ємкость, яка буде приймати мусор. А завтра ми всіх чекаємо вас на відкриття. Поэтому... Этого гідросооруження. Первого в Україні. Нагадаємо, що Приходько неодноразово звертався і до президента, і до представників інших гілок влади, аби ті звернули увагу на масштаби екологічної небезпеки, що наразі є на Харківщині і в Україні в цілому. Зокрема, Артем став автором петиції про збільшення штрафів за викиди сміття з метою збереження природних ресурсів України. Приходько пропонує збільшити штрафи за викинуте сміття для фізичних осіб до майже 30 тисяч гривень, а юридичних – до майже 100 тисяч гривень. На сьогодні петиція набрала більше половини від необхідної кількості голосів. Анна Почапська, вечірні новини. У Валківській лікарні відтепер встановлено нове хірургічне обладнання – лапароскопічна стійка. Придбання сучасної апаратури стало можливим за рахунок субвенцій з обласного бюджету і завдяки сприянню депутата обласної ради від блоку «Світличної разом» Дениса Скорого. Подробиці далі.
Валківська центральна районна лікарня обслуговує не лише місцевих, а й пацієнтів з Коломацького, Красноградського, Нововодолазького, Харківського районів та у період відпусток міста Люботин. Розрахована на 150 ліжок. Тут існує широкий спектр лікування різноманітних патологій, терапевтичних, кардіологічних, хірургічних, працює дитяче і пологове відділення. Також частина лікарні відведена під лікування хворих на ковід. Задіяно 60 ліжок. Раніше медзаклад був під патронатом районної ради. Від нового року фінансування відбувається через НСЗУ та з бюджету Валківської громади. Так сталося в центральній районній лікарні, що десь в першому кварталі виникли великі проблеми із фінансуванням, заборгованості по заробітній платі. І лікарня була не готова на цей період до роботи в нових умовах, які продиктовані сьогодні вимогами НСЗУ. За досить короткий період, буквально 2 місяці, після призначення виконуючого обов'язки директором Ковальова Артема, за цей короткий період колектив лікарні, виконуючи обов'язки директора, ситуацію виправили, і на сьогоднішній день заборгованості по заробітній платі немає. Завдяки роботі колективу збільшили кількість записів до електронної системи НСЗУ, таким чином погасивши борги перед лікарями у 5 мільйонів гривень. На різні потреби лікарні з бюджету громади місцеві депутати направили майже 12 мільйонів гривень. До допомоги лікарям, аби вони надавали якісні послуги пацієнтам, долучились і обласні депутати від блоку Світличної «Разом». За сприяння і за допомогу депутата обласної ради від блоку Світличної скоро Дениса, він направив свої кошти, які були надані депутатам обласної ради на вирішення проблем депутатів, він направив ці кошти саме на Валківську центральну районну лікарню, і це його було побажання щодо придбання цієї лапароскопічної стійки. На закупівлю апаратури виділили 500 тисяч гривень. Після проведення тендеру придбали за 498 тисяч. Понад 10 років пацієнти і медики чекали на подібне обладнання, що використовується під час хірургічних та гінекологічних операцій. Раніше було 2 варіанти в нас. Або ми проводили операції тут на місці, але це були великі відкриті операції, які потребували тривалого реабілітаційного лікування після цього. Тиждень, 10 днів та більше, враховуючи, який обсяг операції було проведено. Або, якщо людина вважала за потрібне, ми могли направити на лікування до міста Харкова, де таке обладнання було вже раніше. Операції на внутрішніх органах за допомогою лапароскопа будуть проводити з мінімальним травмуванням. Це забезпечить значне зменшення терміну перебування пацієнта в стаціонарі і дозволить завдяки цьому значно зекономити кошти, які витрачаються на утримання та харчування цих пацієнтів. Наразі лікарі проходять навчання з використання обладнання і вже з нового року його почнуть застосовувати. А поки громада і лікарня мають вирішити ще безліч проблем. До кінця року нам ще треба знайти кошти, близько 3 мільйонів, для того, щоб забезпечити оплату за енергоносії. Також працюють над проектами підвищення енергоефективності, утеплення фасадів інфекційного і поліклінічного відділень. Також необхідно провести внутрішній ремонт. Все для того, аби пацієнти отримували якісні послуги. Оксана Кириченко, Євген Карпенко. Вечірні новини. На сьогодні все. Це були вечірні новини. І далі про погоду. Завтра у Харкові буде мінлива хмарність. Стопчик термометра покаже 3 градуси з позначкою плюс. Вночі ж температура опуститься до мінус 4. Я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора та не забувати, що життя прекрасне за будь-якої погоди. Побачимось.